Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Богдан Буткевич пише, що стосується теракту в Москві. Згода з Вадима Денисенко, що це та сама провокація теракту, про яку попереджали всі західні посольства ще перед їх виборами. Сенс в тому, щоб звинуватити в усьому або українських диверсантів, або якихось західних, щоб виправдати масову мобілізацію і мотивувати народ воювати, а також ще більший наступ на Україну. По суті, повтор під ривів будинків 1999 року, завдяки яким Пило і прийшов до влади. В Україні варто терміново провести комплекси інфозаходів, яких повністю відхреститися від цього. Щоправда, це нічого не змінить, адже адресат всередині самої Рашки, населення якої має знову повірити у Пила, що мовчить у сортирах терористів, тільки вже не чеченських, а українських. 22 березня в концертному залі Крокус Сіті Холл у підмосковному Красногорську сталася стрілянина. Про це повідомляють телеграм-канали. Відомо, що чоловік стріляв із автоматичної зброї. Це сталося на початку виступу гурту «Пікнік». За даними телеграм-каналів, нападники – мусульманини. За останніми даними, загинули 40 осіб, що стопа страждали. Крім того, почалася пожежа у Крокус-Сіті-Холл. Вибух і пожежа у Крокус-Сіті-Холл одразу після стрілянини, за словами тих, хто встиг втекти, горять крісла, які підпалили терористи. Люди не можуть зв'язатися з рідними, телефони не працюють, пише телеграм-канал. На місце надзвичайної події прямують швидка допомога та поліція. Стрільцю, як пишуть розмі, вдалося втекти. 7 березня посольство США у Росії закликало співвітчизників уникати скупчень людей через загрозу терактів у Москві. Проте тоді мова йшла про найближчі 48 годин. Посольство відстежує повідомлення про те, що екстремісти планують найближчим часом здійснити атаки на місця масових зібрань у Москві, включаючи концерти, і рекомендує громадянам США уникати великих зібрань протягом наступних 48 годин, йшлося у повідомленні. Попередньо це був найбільший теракт у Росії від 2011 року. Останні великі теракти в Москві сталися у березні 2010 року. Тоді пролунали два вибухи в московському метро, які забрали життя 41 людини. У січні 2011 року терорист-смертник підірвав бомбу в залі прильотів аеропорту Шереметьєво. Тоді загинуло 37. Теракт у Підмосков'ї є свідомою провокацією режиму Путіна, про яку попереджала міжнародна спільнота, заявив представник ГУР Юсов у коментарі «Українській правді». Кремлівський тиран за цього починав свою кар'єру і такими же злочинами проти власних громадян хоче її завершити, сказав він. У Білому домі виключають причетність України до подій у Росії, як заявив представник Білого дому Джон Кірбі, ніщо не вказує на причетність українців до стрілянини у ТЦ під Москвою. Як зазначив раніше аналітик Олександр Голубова, що коли Путін приходив до влади, спецслужби також влаштовували теракти в російських містах. Ексоген, ФСБ, всі зацікавлені можуть спокійно погуглити, що це таке. Я не виключаю, що напередодні виборів Путіна він знову мобілізуватиме свій електорат таким чином, тобто якісь, умовно кажучи, можливо чеченські, можливо українські, найімовірніше все ж таки, за нинішніх умов українські терористи у лапках зроблять жахливий теракт, пояснює Голубова. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом!